Вот мы сейчас обсуждаем конструкцию этого нуклеуса, да, ну, в перспективе возможного применения. Может, что-то кого-то, кому-то не нравится? Цвет. Цвет вы можете покрасить любой цвет. То есть, нет, ну целый цвет. Вот расскажите, что кому не нравится? Ну, кормушка вылазит, я уже понял, там надо... Почему? Не-не-не-не, стоп. Вот, может, кому-то что-то не нравится. Есть несколько вариантов, я вам предлагаю свое видение. Ну, один ты оставляешь, мы ее будем думать. Да? Я, смотрите, я вам свое видение расскажу. Нужно ли здесь сделать место для маточника? То есть, чтобы... Вот есть в Апидее есть такой резервуар. Ну, но это нужно будет ювелиром быть, чтобы, во-первых, попасть туда. Нужно ли это? Не надо. Хорошо. Вообще, потом есть варианты, допустим, с литками. Сама конструкция литка устраивает. То есть, тут есть такой заход. Или может сделать просто в стенке прямой заход. Нормальный заход. Да, нормально. Должен. Нормально, все, не так все. Важно. Объем расположение литка, извините, объем кормушки, очень важен. Нормально. Нижнее расположение и это влияет на падение, на нуклеус. Единственное, я бы не понимаю, может быть, вот такой вот зацеп сделать бы здесь и убрать просто вот этот бортик. То есть, вот когда вот в таком положении, ну, немножко... Хорошо. То есть вот здесь еще один такой зацеп, а вот этот бортик убираешь. То есть вот тебе сейчас нужен. Мы можем сделать просто. Мы можем сделать просто саму пластмасску толще. Ну и как вариант. Видите, она как вариант. Уже треснула. Да. Где можно сделать толще? Вот это. Отсюда перевернул тебя. Да, нижнее, да? Через дно. Нижнее, да? Через дно. Ты работал с ним? Работаешь? Ну, у меня не такие чуть-чуть. Через верх? Через верх. А для маточника я бы сделал, кстати, пленку сверху. Ну, это как в АПД. Ну, там мне маточник и так становится нормально. Нет, так фишка в чем? Ты затрусил? Смысл в том, что когда ты вот так вот отрусил, ты блокируешь. Понимаешь, ну, что ты не открываешь и пчела, ну, то есть это не так. Я знаю, не, это очень удобно. Но это в АПД. Так, это так и называется. Смысл. Ну вот, допустим, он ездит 700 километров, возит в машине такие нуклеусы. У них дорога езжает. Ты видел, какие там дороги? А окей, время, все равно время. Закрыть можно, чтобы... А, ты про время? Я про вибрации. Зачем? На острове. Нет, так это же полистирол. Его на ухо нельзя. Вентиляция, да. Не, нельзя. Они начнут париться потихонечку. Холодно. Газа нет. Просто жестче пластик этот. Дно снималось, если бы вообще супер было. И ровный он так был. Вот так ровный тут. А чего? Корпуса ставить нужно. Корпуса можно ставить. Есть отдельные у них корпуса. Да. Денис, он просто смотрит на то, чтобы сделать корпусный. Есть отдельные для них корпуса. Нет, это же немцы. Ваша какая задача? Использовать. Я не вижу смысла делать новокорпусный. Почему? Потому что зимовать в этих нуклеусах не будет. Давайте еще обсуждаем. Давайте определимся. Ширина вот этого отверстия, она достаточна или вам... Достаточно. Вполне. И туда гинекологка была сразу. Ну, размер кормушки то тоже достаточно, да? Матка не лазила. Не пойдет, да, кормушки. Я думаю, что больше его туда не поставишь. Да она не нужна. Не, ну можно сделать такую. Можно сделать на три. Раз, два, три. Не надо. Вот такой достаточно. Достаточно. Если канди туда, кусок такой канди туда попадешь, то выше крыши. На острове не самый главный край. Не, ну это же он делает не на острове, но он делает вообще в общем нуклеусе. Ну, для пользования общего. В голодном крае ставить, да. И вообще, да, нет ничего. Можно отрубить, там не бачила, здесь пленочка сверху такая. С дырочкой для маточки. Не, ну не с дырочкой, просто когда открываешь. Так пленку ложите, вырезаете пленку. Вырезали все. Да, вырезали, да, пленку, положили. Это ваш открыв, пленочку положили сами. Сами вырезали, положили, они же так. Да. Ну, какая специальная должна быть. Есть специально, у них нуклеус якийсь есть. Да. Такая с дырочкой. Да, в ПД. Да, там они нуклеусы. Не, там отверстие, просто отверстие открыл, маточник поставил и закрыл. Просто не все. Вы же думаете пленку, которая в хозяйственном магазине, а есть и силиконовые, есть толстые. Мы на эти самые на клеточки берем, смотри, нормальная пленка. Вы выказки, кто может, да.
Да, ну просто для того, чтобы попробовать. Статистика. И ОМХ вопрос. Он должен быть такой самый, как уже есть? Можно наверное. Тик и такой. А что тик? Какой же есть? Мы же решаем. Да, тик и такой. Есть еще такая методичка. Какой ОМХ? Сколько у нас сейчас есть взагалі ОМХ, які применялися штук? 150. У мене 20 є. Скільки у нас 24? Я тільки не на острові. Ні. Питання в чому я бачу? Потрібно вести НК кожному. Скажімо, у нас вони є, у Юри немає. Можливо, ми просто заселимо ті, в кого є. Заселимо вже знову ж модифікацію. А Юрій Владимирович пролють. Ні, так повезло. Результат. Навіщо йому купувати, раз заказувати десяток КВК? У нього багато грошей. І вони завтра не пройдуть, і він їх викине. А ми вже їх купили. У нас їх достатня кількість. Так, вони хочуть вже. Ні, у мене якраз не є. Я буду вести. Тому навіщо кожному вести? Правильно, я согласен. Така кількість є, і зможуть працювати. Різні кліматичні умови були. Значить, дивіться, до чого прийшли. Розмір КВК, довжина, ширина, висота, оце такий. Льоток отут. А що там льоток? Ну, форма така. Тому що коли обсуждали, значить, де робити, рішили, що 5 см, і він зробив. Оце, оце. Я не согласен. Ну, то, що ти не согласен, вже все пролетіло. Без мене не рішали. А де ти будеш? Включили Володимири. У вас довжина, ширина, висота і льоток. А тут... А це ти рішила таке? Ні, я не... Ну, таке тихо. Отут роби, що хочеш. Головне, щоб він був такого розміру, і тут льоток. Льоток не... Юра, кожухи льоток зроблений. Кожухи будуть зроблені, це не такі. Ми за то, що рішили. Давайте зробимо такі самі, поставимо по 4, яких буде більше, 100%. Рішили... Так, і зрікали, як у тебе дно знизу. Рішили по 2. А що рішав, Юра? Льоток прямий вихід, великий, коротше, розбити можуть, нема там, ну, блін. Я не бачу це практично. На острові не розбити. Коротше, вони не можуть. Я з цього починав. Зараз ми нічого не вирішимо. Слово передоставляється Сергію Олексійовичу. 5 хвилин, а потім переходимо до практичного. Я по Семенівці. Я мав розмову тільки з Берегом Владимиром Івановичем. Там говорили, що про італьянку, тільки слухи, їхні плани, як це українська цифрова. Це вони заявили, через що вони завозять пакети карпатські, через те, що вони не можуть набрати певну кількість вуна. І вони беруть по документах, їм необхідні документи на ті пакети, які вони беруть. Через те вони співпрацюють із тими, кого, наприклад, вони Віктора Папа беруть, він підприємець, він надає документи, тобто, і вони переживають за якість, щоб не завозити, що попало, щоб не завезти хвороби. Це теж воно їх хвилює. Через те вони завозять в основному із Карпат, чи з Закарпаття, ну, з тої зони, Карпатські фірми. Через те, що ті, хто їм постачає, гарантують якість, дають документи. Оце таке якби основне. В їх планах на слідуючий рік в їх буде великий масив фацелії, більше 1000 гектарів. Вони хочуть по периметру розставити ті пакети і бджоли, які будуть із Закарпаття. Там будуть різних виробників і хочуть побачити, ну, оцінку зробити. І будуть і українські степові виставлені. Я просив, щоб зустрітися з господарем, саме щоб ви, Людмила Миколаївна, Леонід Радмірович, ще хтось ну, від нашої групи поїхали і ну, донести на їм наше бачення співпраці і, можливо, того вреда, як може зробити той масив карпатських бджіл. Для нашої зони, тому що тут в основному це ж наша діяльність. Полтавська область – це наша діяльність. І таке. Ну, будемо сподіватися, що буде ця домовленість, і ми далі донесемо свою думку. І нам треба вийти те, щоб з господарем спілкуватися.
Розмова на рахунок того, що ми вам там кількість масок, а ви нам то. Вони поки що, я так зрозуміла, знаходяться в стадії пошуку, яка краща порода, карпатська чи українська? Ні, вони зробили вибір все-таки української степової, ну на сьогоднішній. Ну, нет возможности. Але, що нам треба? Нам треба вийти на господаря і донести йому свою думку. Йому треба розказати можливі наслідки того масиву карпатянки, які зараз будуть, які будуть наслідки взагалі для України. Не тільки та користь, яка буде для його, а якщо так і щоб ми думали і про державу, і про майбутнє. Я скажу. Они там планируют сколько тысяч? 6 тысяч пакетов, да? Ну, допустим, возьмем цифру 6 тысяч. Да? Если у вас будет действительно предложение, что вы готовы предложить по рыночной цене 6 тысяч или маточников, или маток на замену маток, которые уже в этих пакетах. Вот, так нужно, да, нет, так с этого и нужно начинать. Что это один из инструментов защиты. Да. Так, а теперь другой вопрос. 6 тысяч... То может кто-то или группа сделать? Даже с группой, вот кто здесь занимается крыльским? 6 тысяч. Если по маточниках можно сделать маточников. То есть это все должно конкретно. Это люди любят цифры. Надо поговорить. Нужна цифра. Ну цифры следующие. 2000 маточников, 2000 неплодок и 2000 флодок. Неплодных, вы же понимаете, что там нет такого неплодных количества людей, чтобы подсадить неплодных маток качественных. Вот, там и специалистов, по сути. Ну, так я не хотел сказать, я просто сказал людей. Да, не фантазируйте. У вас вообще запланирована встреча? Вы уже да? Конечно, запланировано. Сейчас еще не запланировано, но намерения есть. Я попросив, щоб іменно з хазяїном була наша зустріч. Розумієте, там субота це добре, але не субота рішає. Він не вирішує. Не вирішує Верет. Є хазяїн, йому треба донести нашу думку, я кажу. Наші можливості, наше бачення. Йому треба донести. Я думаю, знати їхні можливості, щоб ми могли підказати, як краще це зробити. Бо реально то хочеться сьогодні мені всі 6 тисяч маток, але не буде цього. Як можна максимально наблизитися до вирішення позитивного? Ну, просто вже треба нам, щоб ви знали, що говорите. Нам треба зараз обсудити, хто скільки, крім своїх замовлень, може там дати 10 маток, 100 маток. Це ж ми і планували це зробити. Давайте ми тільки хоча б... Давайте листочок пустимо і тупо напишемо так на листочок. Уточнююче питання. Уже треба розуміти. Це щоб за спиною стояло, що ти це можеш. Вони кажуть тільки з документами. І маток тільки з документами. Тобто не кожен, хто хоче, може дати цих маток. Не кожен вони можуть. Тобто, якщо ми не маємо рівної класики, ситуація... Це ж чисто формальність. Можна ще все-таки скажу. От зараз чоловіку потрапив слово, потрібно спілкуватися напряму з хазяїном. Давайте з власником. Давайте все-таки думати логічно, зачем він наняв там... Що ми будемо фантазірувати? Стоп, ну в чому смисл? То если мы говорим, что культурно, вот я нанимаю агронома, да, на свою работу, на работу. Агронома. И тут ко мне приезжает представитель какой-то организации предложить семена. И да. И подождите, к кому я обращусь? Он говорит, слушай, что ты ко мне пришел? Иди к агроному. То есть это точно та же фраза. Нет, к чему веду? Я предлагал свои улья тоже властнику. И я получил ответ. У меня есть нанятые люди, которые будут совещаться и решать. А я просто, и выставят мне счет. Я, если их устроят в моей улице, я за них заплачу. Я не профессионал. Как я могу с тобой сейчас общаться на таком уровне? Если его не устраивает суббота, не устраивает Вере, он поменяет на кого-то другого. Все. В любом случае нужен хозяин, чтобы вот это слово. Нет, но это группа, но не с хозяином. Тут я вам... Нет, она сначала субботой повредит, а потом садится. Решаю фантазировать. Фантазировать получается самое лучшее. Ложимся на дело. Дивите, а тут стоит призвище, а тут рядом стоит число, матка, месть. У кого скільки є, або скільки буде. Ні, а тут місця нам не треба, нам треба кількість мати. Ні, треба. У нас планове господарство. У вас навіть 500 матка місць.
Ви повинні дати 10% сюди. Хто це рішив? Хто це рішив? Мене закази, мене закази набрані вже отак вище криші. Я не можу. Ну поставте нулі собі. Ну почему? У мене що? Мене ще 100 років. Ніхто нікого не доставить. Це пропонує. Так, давайте, маткомест это такое дело, что сейчас мы решим, кто-то добавит плюс 100, захочет весной. То есть это, опять же, это не о чем. Дивіться, а такий листочок, прізвище, кількість маткоміст і скільки хто може дати. Давай, Сарик, давай, давай. Запомняйте. Передавай вже. Липень, серпень, вересень. З потолка взяти 10%. 40. Дивіться, для мене важлива графа. Прізвище, ім'я по батьку, мій номер телефона і скільки ви можете в серпні дати вам. Серпні. Вот это мне, это больше. Серпні. Серпні точно? Липень, серпні. Кінці сезону. Кінці сезону. Потому что у каждого же свои заказы. Потому что это кого-то надо подождать. Якщо ми з людьми з цим будемо договарюватися, ми не будемо з ним договарюватися, що Вася прийшла в п'ятницю, а Сережа прийшла в партію. Це должно бути якесь количество. Через то ми і сказали, що це серце. Це подарок і буде, так? Так, це приз. Якщо тільки якась буде скидка, то це не буде те, що я зараз буду їх давати. Ну, я... Вибачте мене, я сьогодні не согласен займатися благотворительністю. Не такий людей, такого. В сторону ні. Це не подарок. Це точно ні. А я подарую, що хорошо. Жалко, багато чоловік будуть. Це не подарок, це ті можливості, які ми зараз можемо розуміти. Ні, але скільки треба, щоб займатися? Ні, почекайте, скільки стоїть, Леонід Артурійович, по чому ви продаєте свої маски? 500. Що по цьому? Це його 500. Його по 500. Щоб скопити 220. 240. Ого, нічого. Нормально. Нормальна ціна. Та нормальна ціна має. Ну, в мене 210 гривень маски. Ну, це ще не... Коштує, чи буде коштує? Коштує. Я вже набрав заказ. Ну, коротше, якщо 240 у вас, 210 у мене, хтось там, я не знаю, 200, то... А нікого в мене 200. От, 200, так? На наступний рік. Ну, мінімальна ціна 200 гривень. А я не прийняв рішення взагалі по ціні. Що ми маємо говорити з людьми? Я не знаю. Ну, не по 100 гривень? Ні, більше 200 вона не буде. У березні по 300 будемо. 200 гривень! Оглашаю весь список. Наша неповна компанія на липень може дати 400 маток, а на серпень 1200. Ну от якісь хоча б вам. Не якісь, а там кожен свої суди. Ну це вже якась. Це дуже хорошо попросить. Нас 4 тисячі, ну я ще п'ясник заставлю, вони дадуть 2 тисячі. Ні, це їсти треба. Якщо потрібно, то 2 тисячі. Ну я кажу, так. Якщо їсти треба, то якщо вони мріяти розумовляти. Це не хіть ні, так. Ну я кажу, якщо ми можемо зуміти, це мені цікаво, ми ж будемо, так. Так, слідуюче питання у нас практичне. Тобто, якщо ми плануємо... Одна із вимог до учасників нашої організації робочої групи. Вимоги, ну, побажання. Вимоги, які побажання. У кожного на класі. У кожного на класі повинен бути такий мікроскоп.
ноутбук сейчас, скажи, должен быть на нас. Ну, это по умолчанию каждую уже. Ноутбук уже а если немає? Купить. Тобто намічається, значить, оптова закупка, і кому треба, будемо записуватися, то есть, в такому плані. Короче, працювати не обов'язково, головне, щоб було. Ну, щоб продати. Ні, Артем, ну... Ні. Це, кстати, класна ідея. На ній тільки можна... Відкрило щось. Значить, завдання слідуюче. Кожен на своїй позиції всіх бджіл цим гіброскопом проверяти. Побажай. Якщо хочеш, тихо, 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 тихо. Із них 3-5% він відправляє або в Гадяч, або в Чернівці, або у Львів. Щоб не загружати нам оці ж самі міста, які я назвав, чорновою непотрібною роботою. А обичним мікроскопом нельзя пройти? Нельзя, тільки так. Чому? Не обслуговуйте. Сейчас все обосновить и уже тактично заметят. Ярослав сейчас расскажет, как он работает. Всем доброго дня. Еще раз. Ничего нового я вам не расскажу. Пам'ятаю, коли приїжджав сюди Доскач, він привіз з собою такий же мікроскоп, цю програму там, і трішечки розказав, як нею користуватися. Я всього-навсього це все діло відтворив у себе вдома. На постіці, де ведеться якраз селекція постепової породи в нашому краї. Значить, користуюсь я ним майже рік. Та, в принципі, і наша ця групка не так давно існує, так? До цього працював із програмою Черевотова. Цікаво, так, дійсно цікаво. Своїй родоначальниці я якраз за допомогою неї і знайшов на цій же постіці. То із 17 сімей, які я перевірив, тільки дві виявилися дійсно підходящими. Це було навіть не 75, а 70% відповідали породності достеплової. Потім придбав цей мікроскоп так, і перевірив вже більш детально ці всі сім'ї, найбільш продуктивні, так, і що я з них можу взяти. Звичайно, це все відбувалося не без допомоги Людмили Миколаївни. Я її, мабуть, задовбав вже цими питаннями всякими. Але, тим не менше, щось виходить. Так, значить, не буду вже розповідати вам, як я брав проби, так, скільки вчив і так далі. Як це все діло робити. Відриваю крильце звичайним, там, в принципі, можна... Так, звичайним. Стандартним способом, да, це все відбувається руками, без міцетів і нічого, і замачують в самогоні, то нормально виходить. 50 градусів. Це дуже важливий варіант. Чому в самогоні дешевше виходить? Ні, а морозив положив заморожу і зразу роботися. Сухенький, все. Не пробую, що морозив. Я морозив, що Це не наскільки важливо. Так, пропоную подивитися, як це виглядає на практиці. Ну і по поводу ціни, цей мікроскоп я брав за 1450 гривень, скажімо так, на той момент. Ну і програма Fugger Index вийшлася у 25 євро. Ну, це все діло. Ну, є дві програми, і Карташова. Карташова. Нею я не користувався, наскільки вона варна. Тут який нюанс? Другий індекс користується ним в Європі, так? Це не знає в відриві. Тому я думаю, до цього треба йти. Так, оце є наш... Мікроскоп програмне забезпечення. Ось подивіться, отакі виходять фотографії. Дуже важливо, беремо 50G.
жив, і на фотографії ж зараз вони не лізуть. Тобто, треба так, щоб не повторялися одні ті самі крила при фотографії. Поняли як? Ну, так, так. Так, пристосовується кожен. Ярослав мені показав, бо я, наприклад, дуже пристосовую. Головне, щоб пристосував, не повторювалися крила на фотографії. Як це? Я ж не зрозумів. По три крила. От ви берете у вас ті кольця. Два ряди, по три крила. От ці кольця оце. І тут під під мікроскоп. Влазить три крила тут і тут три крила. От фотографірували, написали там на тій фотографії F1. Далі посунули ще раз три. Там, ну, я не знаю, F там чи що воно там. Ну, це можна лінійочку положити, можна метрику якусь зробити. Можна потім... по три ці крилишки положити на ці кольця. Да, ма, правильно, да. Це просто поки він там настраює, я це для полегшення. І тоді ви як починаєте міряти, ви ж пользуєтесь тими фотографіями, і воно само вже регулює. Добре, ми ж пробуємо, ми ж вам можемо пересилати немножечко, може. Ну, та це тільки спасибо. До цього йде. Конечно, це ж быстро. А по-друге, ти себе стоп-клоп провіриш, відбереш 5 чи 7 самих кращих і промежуєш. Значить, дивіться, це ми можемо робити, як ми придумається. Слухайте, але є проблема з тим, що ви, мені Червато теж предлагав, каже, а візьми мені там на плей і відправ мені то. Значить, дивіться, я можу відправити, ми друг другу довіряємо, но значить, якщо ми робимо серйозно, то така справа не проходить, як відірвані крила відправити. Я відірвав крила, собі поміряв їх, вибрав, які краще відправити. Ні, ну... А так, так? І ти подлий, так? Ні, я вам скажу, повинні відсилатися, або живі бджоли, або краще живі бджоли. Я зацікавлений, я вам кажу просто ситуацію, яка може, в принципі, бути. Я думаю, готовий. Готовий, так. Я вибачаю, програма забезпечення не спрацювала з проєктором. Так от, ми маємо таку фотокартку, так? Фотографуємо за допомогою наших клавіш. І є ще тут можливості у нас на... Тобто, то на склі, а то вже... Оце вже фотографія. Ага, ага. Найкраще фотографувати по три крила. Ще так. Три крила в ряду, тут виходиш. Отак. Для цього ще акуратно складати їх треба, бо як одне криво, тобі не власне. Ну і так далі. А в тебе подожди, а воно три. Чотири. Це виходить чотири крила, а ти, як, це крило тоді до цього? Програма не дасть фотографірувати. Чотири, так, але найкраще три. Ну це коли вдома по-спокійному я сідаю, я роблю так, як положено, да, то я беру три крила, і нормально виходиться. Тобто ти має натягнути. Так. Потім ці всі крила ми зберігаємо. Тут важливо не запутатися. Перші свої такі спроби, то вони були набагато... Більше, да? Збереження з назвою... З назвою сім'ї, та ну хто як побажає, це не є принципіально. Ось є їх... Як сотнями, то це... Просто, щоб розібрати, що там все хотіло. Так, зберегли ми ці крила, так. Знімайте так тут, знаєш? Ну, і за допомогою флюгер індексу, я не знаю... От бачите, і в мене не хоче запускатися. Запустився. Ця програма, до речі, така якраз, вона ускорює, вона живе своєю життю. Ну, ми розпіралися. Так, сюди ми показуємо... З дисками, купляли в Німеччині, але... Сюди ми показуємо номера сім'ї, маточок, ну зараз я не знаю на цьому детально. Заповнюю карту. Найголовніше, на мій думку, це тут яким чином вона чи запліднена, чи осіменилася штучно. Так, ну, в моєму випадку це air, тобто повітря. Ну і тут виставляємо ваші потенціали. Це для того, щоб як вже готовий результат, там буде описано, хто ви, де ви, з усім. І відкриваємо фотокартку в цій же карті. Потім я вибираю оптимальний зум під свій глаз, скажімо так. Так? І ось ми бачимо... Саме основне. Ось ми бачимо саме основне, це у нас є. Правильно виставити точку. Третє кубітальне поміри, точки. Точки, тут є підказочки, да, як виставляти правильно точки. Ну, ви самі бачите. Які послідовності? Там теж не послідовності не спутаєш, не дасть програму. 1, 2, 3, 4. Ошибтись важко. Тут є підказки, так, і ось ми бачимо
ну, зараз ви, до речі, оце ось англійської мови, це підказки прямо на напряму, що за чим треба робити. Так що я вам всім. Ну ти озвучив. Це буде глибше, так. Це на глаз, так? Поставлю. Ну, старається, він же ж показував. Мікроскоп може таким, виходить, 100%. Обычно? Так, але це набагато швидше. Ну, і точніше, думаю. На очі не так шкодить. 100%. Я, не знаю, за вечір 20 штук це. І воно самопоміряє потім, так? Бачите, невдала фотографія вийшла. Ми не бачимо кінця цієї дискоїдальні книги. Тому... Ну, це крило вже брати не є. Пропускаємо і працюємо так. Так, ну тут всього три. Давайте я закінчу. Які точечки ставляться? Може, чуть-чуть вище, чуть-чуть ніже. Центр. Ні, це ти ставиш їх. Він спішить просто, нервничає. А з ким надо ставити? Наперед. Там показаний примір, він же ж показував примір. Можна? От тут можна? Ні, почему? Тут, Ярик, ага, он. Дивись. Бачите, що зробить? Слева, дивись. Слева, слева. Ні, я побачила, я от за цю лінію. Прямо це. На перекресі, обов'язково. На умовному перегляді. Чим точніше ми поставимо, то буде кращий результат. Ну, я так трішки експериментував, то якщо це крило відповідає дійсно там, нашій породі, да, то вона все рівно буде в цьому класі, де ми точки не поставимо. Там буде розбіжність, да, похибка буде, але вона все рівно залишиться в нашому класі. Вона настільки мала, що 0-0-0-0. Ну, тобто ти пробував ставити третю точку трошки вище, трошки я вище? Я пробував усі точки, трошечки розбігалися, щоб було. І ось ми зразу бачимо, випливає у нас кінтер. І зразу видно клас. Тільки поміряв зразу результат. Це результат по одній. Ні, зараз хто хоче виставити, будь ласка, виставляйте. Де Федорович покласти. А ця програма вона покупається, і не можна її там ще раз комусь поставити, так? Так, закріплю. Ми, значить, я тільки що розказувала. Москач подзвонив, я тобі по інтернету. Я перший раз її отримала. Далі, при тому, що я хотіла, щоб мені домашній хтось поміг скопірувати, не вийшло. Далі три рази пробували ні. Повторно прошу Москвича, не вилучається. Один раз зустрічив. Ярослав, можна на моніторі показати пальцем, що де вийшло? Ну покажи там от, ліву колонку, що ми взагалі, то, що ти поміряв. Результати, де що подивитися? У доска. А він не чорний, чорний диск. Тому що не пересилається. Флешка на одному комп'ютері проскакує, на другому ні. Так, коли я розставляю точку, комп'ютер у мене чужий на першому, так? На першому рейді. Уже ось збоку я бачу повітальний ісик. 0,01, це є перше крило. Повітальний ісик 2,1. Так, 2,10. Клас 16,7. В межах повітальний. Далі Лехан Ревір. В Європі користуються. І це є одною з особливостей, так? Головна ознака. Нам до цього ще далеко. Я думаю, що хоча б на цьому повітальному індексі зупиниться, і цього буде достатньо на перших наших кругах. Вірно? Ну, ми десь зробимося зараз. Так, в принципі, і все. Ну, давай попробуємо. Значить, вміщаємо доспіші. Там було по програмі. Слухай, я слухаю. Коротше, один, я не пам'ятаю, вроді оцей перетин був між 2,52 там, і 2,53, тобто оця межа. І коротше, там програма, я вже не пам'ятаю точно, але отут, в оцей момент, самі межі класів. Тому що там було, я пам'ятаю, що я звернув увагу, всього-навсього на оцю 0,1, там, да? Ну, там 0,1, 1, 1.
Но там была ошибка. То есть там было в программе заложено. Сначала слева. Там было, было начинаться с 2.53, а начиналось с 2.52. Там был момент. Нема в программі власне цих меж, ну то есть якоїсь такого документа. Трохи де заложено. Це не міняється. Це все одно. Тобто покрівки ти маєш. Ні. Там є межі конкретні. В програмі заложені межі. Да? От питання я питаю, чи є тут побачити, де є про те, де визначається клас, який клас воно. Справа в тому, що там, клас значить, клас починається 2.53, так? Закінчується 2.52, починається 2.53. А там було, я пам'ятаю, що вроді виходило, межа це була зміщена, тобто воно, виходилося, не той клас відносило на межі. Чи можемо просто побачити, ми це може, чи можемо відперемувати межі класи? Потім по графіку це буде не наша програма. Я покажу, це не буде точно, але це буде явно видно, скільки бджіл навіть на межі, скільки перейшло, і місцеві люди будуть бачити, до якого класу її краще прирівно. Це коли визначаємо середні значення. Показую точку. Точка наступна тут ставиться. А где там окошко, где подсказка, в какой позиции источник? Ось. Вот это, да? Да. Проблема разнообразия. Поэтому... Ну, надеяться на него. Два-три раза, да. Да-да-да. Так, теперь правую. І вибирай лівою крилу, так тільки поближче до третьої дошки, щоб була якісна працювати лівою. Це знову починається. А може, в принципі, собою є спроба, щоб більше виправляли знову? Ось, подивіться, клас 16-1. 16. Ага. Тобто, якщо це крило дійсно української степової, то воно все рівно залишається в нашому крилі. Навіть з похибкою, коротше, да? Навіть з похибкою. Ця фотографія була не дуже якісна. Ярослав, похибка там точно. А ну слідуюче крило візьміть і поставте неправильно. Спеціально таке зробив, да? З боку там десь. Давай, давай. Третій кубітальний. Давай зробимо. Погана фотографія. Повернись. Вона переміщається як-то, право-вліво масштаб міняється. Назад. Поближче до цієї камірки. Сама до камірки. Знову погано. Так. І виплива такий графік. І то остатні. Вибірка надзвичайна, мала 7 бджіл, тому графік не якісний. Не понятно. Де ж та А де ж ота наша, що неправильна? От. Ось в нас показує, значить, нашу цю от і показує класик. Останній неправильний. 13.5. Його взагалі немає. Програма не поняла, що ви неправильно зробили. Ви не поставили точки там, де вам треба. Понял. Програма сама є лише. Вона його дебортує. Защита від дурака стоїть. Ось подивіться, значить, з мого досвіду. Оце ж моя родна черниця. Було, я взяв 100... Мабуть, 107 бджіл. Отакий от у мене вийшов. Ну, в 17 класі пік. Інтересно. І тут бачимо, що... Графік хороший, ну, якби його прокоментував науковець. Людмила Миколаївна, що ви можете сказати? Скажіть, будь ласка. Я що хотіла б вам сказати по графіку. Дивіться, що він нам показує. От є в нас, наприклад, візочок. Чи хорошо це, чи погано, ще питання. Наука мовчить. Тому що, в чому нюанс? Взагалі селекційна, номінаційність бджіл заключається в тому, наскільки вони передають спадково свої можливості, пристосовуються до інших властивих їм умов. Зрозуміли? Не просто, що передають відзнаку, але йде, як вони до ситуації, до зовнішнього середовища. Тобто реакція на фенотип, чи як вам пояснити так. Тому оце ніби і погано, ніби дає ту еквівалентність, яка може бути пластичною. Тобто якщо в точках такі самі зуби, то це відомо?
Ну, якщо їх дуже багато, це не дуже маленькі. Тут так само треба подивитися, в якому він класі. Чи він... Я хотів сказати, а це спереді і ззаді таке теж звучить. Так, ну, міра повинна бути у тих сумчиках. Два, це міра чи ні? Якщо, ну, якщо на стовбур два, це дуже гарна міра, що він вже обідне. А якщо цей зубчик отакий залобіжки з цього боку і з цього боку, то там вже занадто. Хоча воно дозволяє на, ну, якби, можливість селекції в цьому варіанті. Зрозуміли? Але треба знову ж дивитися, чи це буде просто ми його мучимо, а воно ще гірше і гірше. Чи то бачимо, що на другому році почалося спад того, що ми хотіли, щоб позбавитися. Ну, будемо казати. У моїх стремліннях позбавитися, що ось у мене ще поки що не вийшло цього зубчика. Я ж не говорив, це буде наша фішка. Та фішка, хто значить, вона хороша. Тут ще один жилина стосів. Висновок от у горі написаний. Так, отут є, ну, слухайте ще одне, що. Цей висновок зроблений без включення української степової, бо це європейська програма. Ми свій повинні дати цю програму свої параметри, воно писатиме нам, що тут українська степова. Зараз воно нам дає класи, скільки бджіл, в якому класі, як то приблизно. А якщо ми дамо програму, що українська степова має такі вимоги, вони нам пише, українська степова 70% карніка, 20 баксас 10. Ну, це ж воно само посчитає, бо по відношенню оцих зубчиків він до якої, ну, бакфас не дасть по-любому, це не, немає екстер'єру. Італіан, ну, так, я просто вам так, щоб не думали, бо дійсно там промірі нема, щоб не вийшло до дурни. Тобто ви зрозуміли, що оце, що нам дає цей графік. Ну, якщо були б це імбредні сім'ї, це був би такий рівний стовпчик. Це те, що нам дає можливість приливати кров, вбирати кров для закріплення. Ну, бажано, будемо так казати, отримувати більш консолідовані ознаки. Може бути графік трошки ширший, але теж головне, щоб він був так, а не з нескінченною кількістю цих зубчиків. Ну, коротше, плюс цієї сім'ї в тому, що вона має один хороший пілік. Мінус цієї сім'ї в тому, що вона має 56% трьох класа по цих. От, і якщо 70... Тепер питання 70. Те, що ти казав, ці класи. Що якщо у мене стоїть клас 19-50-19-1-91, я би це ще відносила до української степової. Воно нам її не несе. Ну, а є, ми можемо получити три класи сім'ю, це буде, як ви кажете, жорстке імбредне сім'я. Мова ж не про те, що нам треба, щоб в наших трьох класах пік був. Тобто, що ми тут бачимо? Крас пік, от, ну, на вашому класі. 17-й клас нормально. Тобто, це нормально. Якщо наш пік буде зміщатися, скажімо так, на межу 15-16 класу, це вже нам має нас насторожувати, що це щось не то. Це однозначно. Ви ж дивіться, по якому класу пік, це обов'язково. Бо може бути і в 11-му гарний пік, а окремі бджоли в класах нижче, вище не можуть бути. Тобто, якщо розширені класи, ну фік, ми попадаємо, то ви... Але, звісно ж, не... Ні, ну в межах, я помню. Тобто наша задача зробити такі еті і по скайпу зв'язатися з одного боку Пасічник, з другого Людмила Миколаївна, з третього Череватого, з п'ятого Доскач, і вони між собою вирішують, що це таке, да? Ми самі не зможемо. Покажи, покажи, це теж показав хороший графік. Це хороший графік. Покажи, якщо проблема Доскачу. Ні, ну це хороше, як погано. Погані, як то вже самі це зробили. Справа в тому. Це хороше робиш, і нас подобається. Так. Тому покажи поганий графік. Так. Поганий є графік. А основні ваші графіки, це як кардіограф, треба вміти спеціалісту читати. А основні ваші графіки... Оце Васильєвна теж не графік. Але він дозволяє проводити селекцію, я вже так казала. Це там можна видарити, що ви так. Із-за того, що основання сложне. Основання є, так. А графік не діє. А якісь ми щоди показати широкі, такі, щось друге було. То значно варіант. Ну в класі 17 попадає. Ну там не зберігається. Я перещолкав дочок. Ну, знаєш, воно широке, а далі вже
сімей, які були на острові, і та група, яка у мене обліталася з моря. Щоб більше їх ліки, що може ці зубки зникнути? Що ми зробили? Оце острів. Я вам ще хочу сказати, екстер'єр міняється в залежності від сезону. Пішло розчинення. От у мене була 59 сім'я. Наслідки тому, що якщо ви будете дочек, то у вас дочки різні виходять від одної закладки. Ваші матки – це ті самі бджоли, які тут представлені. Да? Тобто у вас будуть матки і отакі, і отакі, і отакі. Коли один фінік, то у вас все буде приблизно, ну, воно стабільно. Що робити з такою змією? Ця сім'я підлягає селекції. Ви бачите, що все ж таки основна маса не доходить у той зубчик до... Та ні, ну три піка, це вже... Ну, три піка, ви розумієте, це буде складно нам отримати ідеально такі графіки. Дивіться, тут пік, цей пік взагалі показує 14 клас. Ну, тобто він доступовою потрібний. Ні, ну так, це те, що в яких класах ці піки, якби в нашій колозі... Оцей ще пік, 18 клас, ну так, чи який не так вдається? Ще в принципі. Тут просто, скільки тут вже? Тут є багато бджіл. Шість бджіл, а тут дві бджіли. Тут чотири. Ну, це у нас скільки бджіл? 5, 10, 14. Тут може бути похибка, вона може бути сиділа в рівні. А оцей пік уже в такому класі. Що не в тому класі, це да, в це вже. Але вже, якщо ці піки будуть усі в межах нашого, то це не страшно. Ні. Це питання, так. Так оце ж до того, що я говорив. Ми зараз тестуємо сім'ї, а наші сім'ї мають такі все. Робо тоді вибираємо. Ну, ось подивіться, теж розмірно. Ми бачимо ще один пік, який повторився ще раз. Це сторона, з острова? Так. Думаю, тут такі є. Я вам скажу, живі... Ви не получите. Ярослав, У нас пройшов медозбір, літня бджола 30 днів. Тобто вона встигла помінятися. Ну, встигла. Я думаю, що я в тій самій країні зберігаю, щоб ми 100% мали, що вона бджоли чисто відбігли. Я з вами згоден. Тоді можливо, що вона відбігла. Я брав цю відбігляю. Я брав цю відбігляю через те, що не хватка часу. А якщо ще ми... Це у мене він вдома, так? А якщо ще ми будемо відправляти ці проби в інститутах, їх треба... Це найдорожчий це час, так? Ми його втрачаємо. Оце подивіться, у мене обліталось на місцях в руки. Вдома. З цієї родоначальниці. А фон місцевий? Обалдєвний. Свій? Так, свій. Б'ють на виліті. Не долітало. Скажи, будь ласка, дві хвилини до начальника. Це розуміє, що не присутня. А на якої стіни? На кулі. Одна маточка, прямо я зображена жодна конкретна. А не я. Всі інші сірі. Нормальні бджоли. Матки фарбового кирпичного кольору, а де матерні? Ті групи. Ну, а де матерні матерні змінялися? Знову ж таки, десь його зараз. А той, ти поїхав? Одна маточка з усова повернулася у мене із дефектом і тягала середню ножку. То вона загинула через 30 років. Ну, коротше, це забронювання і брати, і тим пік, так? Ну, це 4-3, це пік. Пік я згоден, але ж подивіться, який гарний, такий гарний початок. Це я майже що аж. Ні, я мов, це така перегуля саме, я задрував. Я вийду в дочок, але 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 я вийду в дочок,
Все деньги с расходами, все рабочие просняли. Ну, давайте так, чтобы вам не забивать голову. Не забивайте. Ні, ну,
складніше. Ви просто робите оцінку по кубітальному індексу. Там найпростіше вам показали, як міряти все. Воно тут само все зробить. Це він показує. Дивіться, всі вони збиті в одному місці. Це хорошо консолідована ознака. Не отут і отут, і отут, і отут. Що так ви показали той графік, який ми дивились по кубітальному індексу. А зміщення покажіть. Дискальдарно. Нам важно ступені консолідації і дет. Змінити, нам треба в чому суть? Чому стандарти декубітальні, десхідальні у нас, да? Чому і хоботок? Тому що ці параметри були введені для чого? У нас були кавказянка, карпатка, українська степова, середньоросійська. Ось ці чотири породи, там, які на нашій місцевості були, нам треба було їх відрізняти. Але це було тоді, коли ці породи були в Союзі, тоді ще було. Зараз ми маємо і там якусь італіянку, і там сіро-буру малінову і так далі по Україні. Тому, можливо, ці параметри замалувати вже. Бо кожен параметр був введений, тому що він відрізнявся чимось одної породи, і відношу до іншої. Десь віддальна кавказянка, середньоросійська, карпатка, степова. Кубітальний індекс теж різний. Ну, оцей там другий графік потрібний чи ні? Він буде автоматом видаватися, і якщо... Ну, як його прочитати? Це називається ось тут від'ємний результат, це... Ну, питання таке, це те, що для нашої породи не характерно... А якщо там графік красивий, а тут не характерно. Ні, він не получиться. Він не получиться, там таке, там не таке. Бачите, дивіться, оце ось сині оці значки. То нижче двойки і в мінус. Оце якраз нам кавказян. Але в нас 65% позитивних випадків від... Ну, середньоросійська ще нижче. Чуєте, стандарт по українській степовій 65% нижня межа позитивних випадків. Тобто допускаються ці негативні, але негативні допускаються, але там ще є ноль, який найбільше для нас важливий. Тут є допустима норма, але головне, щоб було 65 позитивних, але не 35 дев'єнних. Щоб вас дозволено розуміти, як цей стандарт писався. Ну, писався він ще тоді, коли менша метизація була. Я розумію, що тут було багато кавказянки, але... Ну, дивіться, але... наприклад, я вам скажу, то, що ми міряємо... 100 плюс, то це буде... У нас зібрала степова, має 90 з лишнім, там дуже рідко мінусові. Так і ти показав. Один, так. Може, два. Це допускається до 100, але, ну, нічого поганого в тому, що 100% так само немає. Тут є за мінус. Ні, просто дивіться, це мінус іде разом з капіталкою і ще двоє. Ну, ось кубіталка, ось два. А тут дивіться, який мінус. Це взагалі, це середньоросійська. Може бути, да? Теоретично. Може. Те ж саме, тут ось кавказянка, більше воно середньоросійська. Тобто, якби на це, треба звертати. То я ж казала, це консолідація, це ознак. Важко. Тобто, я, наприклад, вам треба ще й методичку по цьому видати. Ну, я не бачу необхідності. Я кажу, якщо це робиться іменно вам з цією того, щоб знайти те саме найкраще, то вам достатньо по цьому себе провести. Ну, ну як би там не було, але це є взаємозв'язок. Ми просто посіваємо самі лучше, проблема сама, ви тоді зручі добираєтеся. Так, це вже не поки аналіз. Не так багато нас підтримує. Так, по програмі, в принципі, все. Ні, ну я понял. Значить, з особистим досвідом, дійсно, це корисно, потрібно і набагато зекономить ваш час і ефективність. Питання є? А ви не пробували через скатер? Тобто, ви просто десь читали, що можна з скатером так само? Можна, так. Я теж чув цю інформацію, але я не пробував. Мені достатньо цього. Ні, ну, понятно. Якщо вам зручніше буде сканер, фокус. Сканер та сама ситуація, тільки сканер функціонує, тут розумію. І я не знаю, як сприймати без сканера це слово, чи проблема стоку приймає. Я буду сканер, а криця спочатку на нас не стає, це буде. Ні, я не можу відповідати, накриваю хочу приклеїти сюди, донизу розмотав, скільки мені треба, відрізав. Ми